Вітаю! Сьогодні про бронежилети. Які бувають, чим відрізняються і головне, які можна відправляти на передові позиції, а в яких безпечно лише стояти на волинських блокпостах. Поїхали! Із чого складається бронежилет? Бронежилет – це елемент захисного одягу, призначений для захисту від вогнепальної та холодної зброї чи осколків. Бронежилети можуть бути як цільними, так і розбірними, звідки можна повиймати бронеплити чи знімати додаткові елементи захисту – боків, поясу, паху, шиї. Часто військові використовують плитоноски, вони легші та зручніші у використанні, однак закривають лише груди та спину. І в армійському бронежилеті, і в плитоносці головним захисним елементом є бронеплити. Якими бувають бронеплити? Бронеплити або бронепластини бувають тверді, сталеві керамічні поліетиленові та спресованого кевлару, або м'які, найпопулярніші з яких із того ж кевлару, але не пресованого, а просто зшитого. Сталеві бронеплити найпоширеніші в Україні. Вони найдешевші, тому найдоступніші і довговічні. А от із недоліків вони важкі від 2,5 до 6 кілограмів. Врахуйте, що плит має бути 2 на грудях і на спині. Вони не гасять кінетичну енергію удару кулі, і це травмує внутрішні органи. А ще від сталевих бронеплит можуть бути рикошети. Керамічні плити вдвічі легші. Це важлива перевага. Доведено, при середній швидкості руху бійця у легшому захисті він зможе пройти в рази більшу відстань. Недоліки керамічних плит – вони в 6 разів дорожчі і чутливі до падінь, тому не варто кидатися такими плитами. Кладіть їх обережно. Кевларові плити виготовляють із тканини, сплетеної з синтетичного волокна, яке у 5 разів міцніше від сталі. У твердих плитах ці волокна склеюють. Кевлар термостійкий, але дуже не любить вологи, тому їх треба правильно зберігати. М'які пластини. Їх, зокрема, роблять із згаданого нами кевлару, який зшивають металічними нитками або спеціального поліетилену, що не плавиться. Поліетиленові пластини. Вони дорогі, легші навіть за кевлар і мають довший термін зберігання. М'який кевлар і поліетилен можуть бути як додаток до твердих плит спереду, щоб вловлювати осколки куль і забезпечувати надвисокий рівень захисту, або ж бути самостійним, але слабшим захистом. Що таке класи захисту? В Україні діє єдиний стандарт класифікації бронежилетів, згідно з яким існує 6 класів головних захисту. Класи визначаються характеристиками кулі, від яких вберігає плита. Армійські бронежилети, ті, які придатні для війни, починаються з 4-го класу. Третій клас теж можна застосовувати у зоні бойових дій, але потрібно розуміти, що його не прострілює лише звичайна куля калібру 5,45. Це стандарт для нових автоматів Калашникова. А от куля із підвищеною пробивальністю, не плутати з бронебійною, пробиває таку плиту. Як стверджують військові, патронів із підвищеною пробивальністю та ще й бронебійних калібру 5,45 в російських окупантів найбільше. Четвірка захистить від набоїв з підвищеною пробивністю, однак навряд чи вбереже від бронебійної. Найвищі рівні захисту бронежилетів 5 і 6. Плити 5-го класу зазвичай використовують разом із м'яким захистом попереду, щоб зловити осколки. А ще обов'язковою є демпферна прокладка за бронеплитою, яка гасить ударну силу, зменшує травмування. Для розуміння, влучання кулі калібру 5,45 в бронеплиту схоже на те, що у вас в'їде на невеликій швидкості мікроавтобус. Демпферна прокладка захистить ребра від роздроблення та внутрішні органи від розривів. Зминаючись, вона гасить кінетичну енергію удару, як капот автівки при ДТП. Бронежилет 5-го класу захищає від бронебійних куль. 6-й клас захисту – найвищий. Однак використовують його не часто, бо це величезна вага і захмарний цінник. Згадаємо і про найнижчі класи захисту бронежилетів 1 і 2, в основі яких м'які пластини. Такі броніки використовують правоохоронці. Вони рятують від пістолетних куль, дробу, від холодної зброї, звісно, якщо ножем поцілять в груди чи спину, а не в бік, який не захищений пластиною. Але головна їхня функція на війні – захистити від уламків, бетону, скла. Затримують вони і частину осколків гранат та мін. Про використання.
В ідеалі броню мають видавати командири для конкретних ситуацій. Бронежилети найвищих класів захисту підійдуть для тих, хто стоїть на постах чи штурмовиків. Бігати в обладунках 14 плюс кілограмів навряд чи вийде ефективно. Тому для бійців, які повинні бути мобільними, краще обрати легші бронежилети чи плитоноски, які можна швидко одягнути, так і скинути. Військові стверджують, що понад 70% бойових уражень саме від осколків і уламків, від яких рятує і легша броня. Як купити бронежилет, який захистить? Бронежилети в Україні сьогодні дуже дефіцитний товар. Якщо є можливість, то купувати лише з відповідним сертифікатом, де вказані усі параметри та клас захисту. Є варіант саморобних. Багато волонтерів зараз шиють плитоноски та самостійно виготовляють до них плити. Дуже важливо з'ясувати, з чого саме вони зроблені. Переплавлені автомобільні ресори, сільськогосподарські борони, металобрухт – усе це категорично не підходить. Використовувати можна лише спеціальну броньовану сталь. Увага! Інша потужна сталь працюватиме лише, якщо її обробити в умовах, близьких до заводських, у спеціальних термопічках, а не в гаражі на вогнищі. Чому це важливо? Ненадійний метал не вбереже від кулі, розламається і своїми уламками завдасть ще більшої шкоди. Експерти кажуть, що краще вже зовсім без бронежилета, аніж в поганому. Бо куля на виліт – це менша проблема, ніж купа металевих уламків у тілі. Бережіть себе і наших захисників. Маємо бути відповідальними та добре знати, як захиститися від ворога. Все буде Україна!